Зостався без ноги, але не без надії. Важко пораненого на Донбасі 18-річного Руслана Кашицю зі Славути відвідали у госпіталі його вихователі з інтернату. Про поранення освітяни дізналися з новин і одразу вирушили до Дніпра. Не скажу, що Руслан 18 років. Він вже своїми думками, своїми вчинками, звичайно, що він вже має, можна зробити висновку, що вже має набагато років більше, ніж йому є насправді. У школі-інтернаті кажуть, у Руслана Кашиці багато талантів – літературний, дослідницький, організаторський. А ще хлопець, який рано залишився без батьківської опіки, завжди вирізнявся загостреним почуттям справедливості. Щиро своєю дитячою душею відчував все те, що, можливо, не по щирості, не по правді відбувається. І це він намагався якось подолати і зробити все навколо себе краще. У Дніпровську клініку Руслан Кашиця потрапив з черепно-мозковою травмою, пораненням черевної порожнини, тазу, ніг та осколками в очах. Ногу ампутували вище коліна, а зір вдалося частково зберегти лише на одному оці. Зараз він перебуває в Одесі на лікування. Ми слідкуємо, ми поїдемо і в Одесу. Якщо навіть переведуть його в Київ для протезування, ми докладемо і матеріальних цінностей. І я думаю, що громадськість області теж відгукнеться. Після тривалого лікування та реабілітації на Руслана Кашицю чекають в інтернаті. Тут для нього вже готують житло. Ось цей двокімнатний будиночок із санвузлом. У школі обіцяють підшукати і роботу. Ось у нас є лаборант, який видає дітям зошити, шкільне приладдя, таке ось. Я думаю, що він би міг би виконувати таку роботу із задоволенням і відповідно його можливостей. А ще у Плужнянській школі розглядають можливість подальшого навчання Руслана за фахом вчителя трудового навчання. Та запевняють, з працевлаштуванням в інтернаті проблем не буде. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.